те, що коли російська армія зіткнеться з обороною вже такою масштабною на великій ділянці фронту, а не так, як поки це відбувається на деяких ділянках, то елітних кадрів для цієї оборони дійсно може не вистачати. Трошки не так, вибачте, хочу я сказати. Справа в тому, що вони зараз виконують подвійні завдання. Перше завдання – це все ж таки намагаються наступати на визначених напрямках для того, щоб вийти на кордони Донецької і Луганської областей, в Запоріжжі теж. А з другого боку, вони активно готуються до оборони. Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, вони активно готуються. І тут не треба казати, що там нема нікого. Там є війська. Якщо б там не було наше, вже там давно пішли туди. Але там війська, там постійно здійснюються артилерійські постріли, обстріл наших територій, наших військ. Це свідчить про те, що вони ведуть активну підготовку до оборони. І намагаються навіть збити наші війська від тої думки, щоб вони не наступали. Показати, наскільки вони міцні на тих напрямках. І тому вони нас обстрілюють, активно там закопують танки в землю, активно риють траншеї, ви знаєте, там по 70 кілометрів. Активно ведуть себе, виселяють населення. Це все ці факти, які свідчать саме про те, що вони готуються до серйозної оборони. І нам це не потрібно думати, що там вони слабенькі або нічого не можуть. Нічого подібного. Да, вони виконують подвійне завдання, яке їм надав Путін. Перше, це намагається нібито виконати завдання по захопленню Бахмута там, і так далі території. А друге, розуміють, може, прекрасно знають. Вони нас з вами слухають. Те, що ми зараз кажемо, сьогодні в обід уже ляже на стол розвідданих в Російській Федерації. В розвідці. Тому вони все чітко розуміють і навіть більше знають, ніж ми з вами знаємо. Щоб ви розуміли, тому що вони працює розвідка. Вони знають 100%. Але коли був Херсон... Ні, агенти всі знають. Пане Іване, коли був Херсон, стало нам на руку, скажімо, оце їхнє знання того, про що ми говоримо. Коли звільняли Харківщину замість Херсонщини, на яку ми очікували. Безумовно, там зіграли дуже добре, качелі зробили. Це може зіграти наші ще раз, чи ні? Знаєте, як правило, на війні двічі війти в одну ту ж саму воду дуже важко. Це може бути, якщо ворог дурненький, або ми його облапушимо. Тому на це розраховувати не треба. Безумовно, потрібні заходи маскування, потрібні заходи введення ворога в оману і міцні, дуже широкомасштабні, стратегічно, навіть геополітичного масштабу заходи для того, щоб дезорієнтувати їх і таким чином все ж таки хоч на короткий термін часу, але отримати раптовість оперативну і тактичну. Це дуже важливо. Це один з головних завдань у наступі, в будь-якому наступі. Якщо буде раптовість тактична і хоча б оперативно-тактична. Що таке оперативно-тактична? Це на рівні корпуса. А тактична – це на рівні бригади. То треба нам дуже за це буде радіти. І ми будемо цих хлопців на руках повинні носити, якщо вони досягнуть такої раптовості. Тому що саме ця раптовість дозволить першу добу прорвати лінію оборони противника. На руках носити Збройні Сили ми точно будемо після перемоги, як мінімум. Тут сумніватися в цьому точно не треба. Ми говорили з вами про оборону на півдні. А от щодо Сходу, росіяни відчувають, що Схід поки відносно у безпеці, відносно недоторканний? Чи все-таки укріплюють рубежі і там, на Донеччині, на Луганщині? Укріплюють вони всюди. Повірте мені, всюди йде інженерне обладнання території, яку вони будуть зараз обороняти. Вони чекають нас з усіх напрямків. І це для них дуже важлива, не важлива, важка задача. На 1000-кілометровому фронті бути всюди готовими до нашого контрнаступу. Я вам скажу, як військовий спеціаліст, що таких зусиль досягнути ніхто і ніде ніколи не зміг. Я сподіваюся, що і вони не зможуть. Тому ми, безумовно, маємо вибрати ті напрямки, які будуть для нас успішними. Там, де ворог не так сильно готовий, не так сильно нас чекає, і де ми здатні
проламати його оборону і вийти на оперативний простір. Сили оборони Таврійського напрямку говорять, що росіяни, ймовірно, знову почнуть штурм Вугледару. Дмитро Шківський говорить, ворог дотримується тактики випаленої землі. Це робиться для того, щоб нашим захисникам не було можливо будь-де тримати оборону. Бахмут, Мар'їнка залишаються зараз місцем найактивніших бойових дій, найжорстокішого протистояння. Знову ним може стати і Вугледар. Наскільки у небезпеці місто? І чи ми можемо говорити про певну стабілізацію, зокрема, в Бахмуті? Ну, в Бахмуті стабілізації, вона, скажімо так, стан важкий, але стабільний, отак можна сказати. Тому що, як би там не було, 70% міста вже під контролем Російської Федерації, ми утримуємо тільки невеличку частину. Але, якщо Бахмут, що Авдіївка, що якщо вони влізуть в Вугледар, значить це все Мар'їнка, це все магніти. Резерви ресурсів російської армії. Це магніти, розумієте? Їх треба утримувати як можна довше, як можна ефективніше, для того, щоб саме там перемолювати їхні резерви, вихолащувати їхні ресурси, боєприпасів, перш за все, і наносити їм морально-психологічний урон. Це дуже важливо. І тому ці опорні пункти, які зараз вони намагаються штурмувати, от Авдіївку штурмували, кинули, потім кинулись на Мар'їнку, знову кинули, перескочили знову на Бахмут і так далі. Зараз, якщо вони почнуть ці питання в Вугледарі, те ж саме треба нам бути готовими і тримати все це надійно, намертво. Намертво. От. Чому? Тому що ці магніти витягують з них все, що нам потрібно знищити під час підготовки до контрнаступу. Щодо нашого контрнаступу далі, ЗСУ критично не вистачає контролю неба, аби спинити росіян. Таку статтю заголовком, таким точніше, написало видання The Times. Ми спостерігали днями за «Рамштайн-11». Зустріч у цьому форматі. Які ми можемо підсумки підбити? Чи ефективний він виявився для нас? Ну, на мій погляд, він такий середній. Середньої, так сказати. Ефективності. Середньої ефективності, так. Да. То чому? Тому що головні питання, вони поставили щодо підготовки нас до контрнаступу, а це забезпечення артилерії, ракетних військ, значить, снарядами, це паливо, це боєприпаси інших калібрів, це бойова техніка, це, значить, матеріальні ресурси, це медичні всякі питання і так далі. Тобто, для того, щоб перейти в контрнаступ, у нас вони розуміють, що нам треба мати, і це нам цим Рамштайнам найбільше дають, тому що дуже великі будуть витрати під час наступу, наступальної операції. Наприклад, щоб ви знали, що для того, щоб фронтова операція, це її ширина по фронту десь від 200 до 400 кілометрів. Причому не на всіх 400 кілометрах наступаєте, на певних участках десь там 20-30 кілометрів, не більше. Так от витрата боєприпасів під час Другої світової війни складала 120-150 тисяч тонн. Розумієте, які цифри потребує контрнаступ? Тому, безумовно, вони це питання розуміють і зараз надають нам максимальну допомогу саме в цих видах. А що стосується того, що вони там приймуть якісь додаткові рішення щодо передачі озброєння, яке, ну, наприклад, літаків там, чи атакманс ракет і так далі, може, стало за закритими дверима якесь там є рішення або домовленості якісь. Проте, поки що, більшої інформації ми не маємо. І тому сказати, що цей Рамштайн, він не такий ефективний, ні, але він середньої ефективності і саме тих питань, які нам потрібні. Будемо сподіватися. Безумовно, ви сказали. Вибачте, я хотів би додати, бо ви сказали про авіацію. Одна із умов важливих проведення наступу – це хоч на певний час, заволодіти перевагою в повітрі. Це дуже важливе питання. Проте, як наші військові керівники, головнокомандувачі та інші намагаються це питання вирішити,
Ми можемо тільки предполагати, думаю, розраховуючи на те, що вони знають свої сили, якими можна використати так, щоб на певний час російське повітря над російськими військами, де будуть наші війська наступати, було в нашій, так сказати, власті, в нашій волі, для того, щоб наші війська не несли втрати від ударів з повітря. Проте вони до цього готуються, ви знаєте. Зараз 500-кілограмові бомби підготували і активно їх починають використовувати при своїх ударах. Це кориговані бомби, які, значить, більш високу точність і з дальності 40 кілометрів запускаються і більше з літака. Це, безумовно, саме ті етапи підготовки, які, до яких вони готуються. Тому що, якщо ми підтягнемо ПВО, створимо військове ПВО нормально, організуємо наступаючих в наших військах, то тоді їхня авіація буде не дуже ефективною, тому що не зможе зайти, значить, для удару по нашим військам. Вони зараз готують активно заходи чи середства ведення збройної боротьби, такі, які можна використовувати з відстані, більшої відстані, ніж це зазвичай робиться. Пане Іване, будемо сподіватися на додаткові поставки, по-перше, для України. У десятеро більше, як просять в нашому МЗС, закликають робити це. Вам дякую за коментарі, дякую за ваш час, що доєднались, знайшли його. Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач десантно-штурмових військ України, був із нами на прямому зв'язку.